17 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. Мене звати Дмитро Поліщук. Вітаю. До 10 листопада районними виборчими комісіями будуть створені сільські, селищні, міські виборчі комісії та сформовано їх склад для виборів депутатів та голів новостворених об'єднаних територіальних громад. Нагадаємо, виборчий процес стартував 3 листопада. Самі вибори відбудуться 23 грудня. Детальніше дивіться у сюжеті наших кореспондентів. Як мешканка Чуднівського району, де проживають мої батьки та я хочу для свого села саме найкращого майбутнього, тому що я хочу після закінчення навчального закладу повернутися саме у своє село, де я матиму надію знайти роботу достойну і працювати саме там. І я маю надію, що після виборів це зміниться на краще. До 10 числа мають бути створені територіальні виборчі комісії. В подальшому буде розпочати власне виборчий процес і процес висування кандидатів на посаді депутатів об'єднаних територіальних громад, відповідних голів. А 23 числа усі жителі об'єднаних територіальних громад, а їх є 6 в межах Житомирської області, будуть власне вибирати своїх депутатів і голів. Три громади Бердичівського району, Швайківська, Гришковецька, Регородоцька. Це дві громади Чуднівського району, Чуднівська і Влішанська об'єднані територіальні громади. І одна громада Ружинського району, це Вчорашинська об'єднана територіальна громада. Є одна територіальна громада, якій не призначили вибори. Річ у тому, що ще в останню неділю квітня Центральна виборча комісія планувала призначити вибори в Романівській об'єднаній територіальній громаді, але річ в тому, що на той момент і станом на сьогоднішній день є судові процеси, відповідні заяви про забезпечення позову. З огляду на те, власне, досі в Романівській об'єднаній територіальній громаді не можуть відбутись вибори. Вже з 1 січня 2019 року ці громади матимуть можливість отримати нові повноваження. Вони будуть прописані окремою стрічкою вже в державному бюджеті на 2019 рік. Безумовно, і фінансування отримують, такі як міста обласного значення. Політичні сили вже зацікавились об'єднаними територіальними громадами, тому що саме в об'єднані територіальні громади з районного рівня переходять повноваження і можливості. Тому ряд політичних сил висувають своїх кандидатів на посади голів, на посади депутатів цих об'єднаних територіальних громад. Є районна виборча комісія. Комісія, яка її партії подають кандидатів на ці дві громади. Це на Чуднівську міську громаду, територіальну комісію, і на Вільшинську територіальну комісію. Вони дають кандидатів. 8 числа вони мають зробити засідання і прийняти рішення про утворення двох цих комісій. Їм вже партії подають кандидатів. Тобто, виходить, по-чудному потрібно 26 депутатів і 26 округів, а по Вільшанецькій ОТГ 22 депутати, 22 округи. Ми їм тоді цим комісіям даємо кількість виборців поволично, і вони тоді ділять округи. З 3 листопада стартував процес перших місцевих виборів депутатів та голів об'єднаних територіальних громад. На Житомирщині візьмуть участь у виборах 6 новостворених об'єднаних територіальних громад із загальною кількістю виборців 42 тисячі чоловік. Вибори відбудуться 23 грудня. Володимир Шолтрук, Сергій Базилюк. Новини ЮА Житомир. У 2016 та 2017 роках змінювалися цільові призначення землі за адресою провулок Річковий. Про це телефоном нашим кореспондентам розповів керівник департаменту містобудування міської ради Ігор Блажеєвський. Це відповідь замовника на відмову у присвоєнні кадастрових номерів від Держгеокадастру у Житомирському районі. Нагадаємо, що ця земельна ділянка призначена міської ради для сімей загиблих учасників АТО та самих учасників АТО. Один з них – Дмитро Мамрай. Четвертий рік він не може отримати свою частину земельної ділянки. 2 листопада чоловік звернувся до нашої редакції. 5 листопада Держгеокадастр в Житомирському районі відмовив в реєстрації земельних ділянок, присвоєнні кадастрових номерів. Одна з мотивацій, що це земля загального користування. Дані земельні ділянки знаходяться на території зелених насаджень. Ця територія містить 190 дерев. Це землі рекреації, якщо дивитися по земельному кодексу, це землі рекреаційного призначення. І це особливий статус земель. Їх неможливо відводити під обслуговування житлового будинку без попередньої певної процедури, без вилучення, зміни цільового призначення та проведення державної експертизи. Напевно, в Держгеокадастрі старі дані,
тому що в 16-17 роках змінювалося цільове призначення землі. У відповідності до затвердженої містобудівної документації на цьому місці може бути садибна індивідуальна житлова забудова. У 2016 році в грудні місяці був затверджений генеральний план міста, який передбачає на цьому місці індивідуальну житлову забудову. І ще пізніше, в квітні 2017 року, також рішенням сесії міської ради було затверджено план зонування території міста Житомира, де на даній території по провулку Річковому передбачена індивідуальна житлова садибна забудова. Після цього було надано дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок під саме це цільове призначення, індивідуальну житлову садибну забудову. Це офіційна інформація, її ніхто не скриває, вона публічно доступна. Міська рада, як замовник, мали б оскаржити цю відмову Держгеокадастру в окружному суді. Ну, чекаю на якусь рішення міської ради. На сьогодні я зустрічався з заступницею мера Мальшанською, і ми домовилися, що в п'ятницю о 15-й годині ми зізвонимось, і вони скажуть їхнє рішення, їхню позицію. Буде міська рада подавати в суд, оскаржувати рішення Держгеокадастру чи ні? Тому що, коли мені надавали дозвіл на розробку проєкту землевідводу у 2016 році в лютому, по клопотанню, поданому 3 вересня 2015 року, то паралельно виконували землевпорядні роботи і мною, і міською радою. Міська рада робила в цілому на всі діляночки, і нам, як учасникам АТО і сім'ям загиблих, мали видати готові кадастрові номера, вже не потрібно було робити проєкт землеотвода, і разом з тим і я сам паралельно робив свій проєкт. Мій призупинили, я вже не подавав на затвердження, тому що чекав готовий кадастровий номер. Зараз треба прийняти рішення, як далі рухатись, як далі бути. На цю годину це поки вся інформація. Якщо ви стали свідками подій, то повідомляйте про них за номером 413390. Також слухайте наші новини на обласному радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та о 17.50. Оперативні новини можете побачити і на нашій офіційній сторінці у Facebook. На цьому поки все. Далі про погоду. Побачимось о 19.00. За інформацією синоптиків, завтра, 7 листопада, у Житомирі та області передбачається ясна погода. Опадів не прогнозують. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду. Температура повітря в області вночі 2-3 градуси тепла, вдень 4-7. У Житомирі вночі плюс 3-4, вдень 6-8 із позначкою плюс.